Поки такі воїни живі, війна не закінчиться. Ну, це мається на увазі, мабуть, такі вперті, як я, і хто Ну, може, людина вважає, що я підштовхую на війну, там, наприклад. Ой, ну, Я навіть не знаю, як пояснюватися з такими людьми. Е -е Мені здається, що війна не закінчиться до тих пір, поки е перестануть гинути люди на Україні. Руками російських військ. Тобто, якщо вони хочуть, наприклад, переговорів там, чи ще щось, чи якось закінчити цю війну, то вони повинні зробити перший крок. Бо ...в розпочатку цієї війни вони зробили перший крок. Я лістав в і мені попався одна дуже розумна людина, я зробив репост цього відео, це куржак чи Каржак. Василь зовуть людину. Мені здається, Каржак Василь. От я зробив репост цього відео. От якщо ви знайдете, подивитесь, він каже, що Росія перемагає у цій війні і перемагає саме руками українців. Тобто, я вже казав, і я так вважаю, що Росія перемагає дійсно руками українців. Вона перемагає в інформаційній війні. І от саме такі руки українців, от так як цієї людини. Чи багато інших, які пишуть коментарі там під такими відео, як у мене. От мені здається, що такі люди саме сприяють перемозі Росії. Ну, мене ніхто не переубедить, я в цьому уверен. Я бачу різницю. Я почав воювати в 2022 році, ще в лютому місяці, і так, Коли ми починали, ну там в лютому я тільки призвався, але там воювати почали в березні, там якісь е, працю якусь проводили в березні, то от коли ми строїли баррикади, е, готувались зустрічати танки, колони, то звичайні цивільні звичайні цивільні люди робили там коктейлі Молотова, хтось щось тяг, якісь скати на дорогу викладали, хтось ставив свої автівки. Перегороджували дорогу, наставляли своїх там у кого що було. Хто там екскаватор,щики поприїжджали екскаваторами, поставали дорогу, перегорожували. Ну, тобто, дійсно, люди чинили супротив, і ніхто не думав, що, типу, ну, не було такого, що я можу загинути там, чи ще щось. Люди розуміли, що всі можуть загинути і чи. Україна може програти у цій війні у перші дні. А сьогодні, коли ми вже відбили якусь частину землі, ще одне відео на сьогодні запишу і вже на цьому хватить, бо в мене аж руки починають труситися. Це для тих притирків, які кажуть, що там Америка винувата в цій ситуації, чи, наприклад, треба домовлятися там, ну, з підерашки домовлятися треба. бо... Типу, люди гинуть там і так далі, ну, на війні, що типу, ми не можемо воювати. От. Сьогодні в Харкові загинула сім'я мати, тато і троє дітей. І після цього там, ну, люди мені пишуть, що винувата там у цій війни Америка. Чи, наприклад, інші пишуть, що, типу, от наша, щось там хтось робить, що немає мотивації людям іти воювати. Блять, ну взагалі, нахуй взагалі не пишіть мені, отакі от, які там мотивації них не вистачає. Чи там, я не знаю, Америка там винувата. Ну не пишіть. Ну ми різні. Ну, я по-різному, по-іншому думаю, ви по-іншому думаєте. Ну, для мене ви єбанати, для вас я єбанат, скоріше за все. Взагалі не треба. Ну от я хочу, щоб у мене було, були люди, які. Дійсно готові помститися за, отаку от, за отакі вчинки. За оцю сім'ю, яка загинула, готові помститися. Розумієте, ну, ну, все, у мене вже не вистачає на ці пізнанутий коментарі. У мене просто не вистачає нервів. От Взагалі. Ну, Блять, пише людина, якій 60 років, вона втратила своє майно із-за цієї війни. І сука, віномата, винувата Америка. Єбать, це Америка, мабуть, напала на Україну. Це може Польща, там, чи, може ще хтось там перетнув кордони України на танках. Розумієте? Ну, блять, і... фу нахуй, я не можу просто. Без матів, ну не можу я. Це просто діч якась. На ж люди. Чи я просто б такий вжарений іменно про, про прям, Я не скажу, що я патріот, але сука, чи в мене таке загострене відчуття справедливості повинно бути, чи. В нас все в дупі. От я вважаю, що в ЗСУ все в дупі, не налагоджене, повна жопа там і так далі. Але в порівнянні з тим, що робить підарашка, я ніколи в житті не скажу, що. Підарашка там не винувата, що винувата Америка. Ви йобнуті взагалі, от йобнуті люди. І що хочете мені, кажіть? Я от вважаю, що ці люди, вони йобнуті просто і все. І нехай блокують. Не, взагалі насрать нам мнення всіх. От мої, Я вважаю, що ви єбанати от такі, які пишуть ми. Так, далі та ж сама людина пише: Ми стали країною без хатків, калік. Сиріт з недоступною медициною та непосильною комуналкою і так далі, що можна ще чекати. Тут я там написав, що каліка це образливе слово, ну і взагалі я хочу людей навчити нормально спілкуватися, тому що ну, каліка це слово образливо, От. Ну, щоб просто розуміли всі. Наприклад, як є батюшка, так кажуть в церкві церковний батюшка, а є поп. Так, так от ПОП це образливе слово. Ну, для них це є так, це я ні для кого не секрет. Так само і каліка. Є там, ну, навіть якщо інвалід назвати, то інвалід це не таке образливе слово, як каліка. Ну то річ не в тому. Ми стали. Е... Так, що можна ще чекати От так людина пише, як я їй пишу, що якщо для вас не посильна комуналка, а посильно платити за інтернет? То, ну, що тут ну, ще сказати. Ну, шкода людину, що вона може заплатити, наприклад, 150 гривень за інтернет, але не заплатити там посильна для неї комуналка, чи там вона писала далі, що медикаменти це проблема. Ну, Таке, мені трохи смішно. Ну, от. М -м, мені 60, все тратили. Все, втратили я і діти. Живемо в чужій квартирі, я працюю на двох роботах, офіційно і неофіціально. Хватає тільки заплатити за комуналку та за квартиру. От. А я в неї питаю одразу: що, типу, а як так втратили? Як так сталося, що втратили? Ну, мабуть, американці прийшли і забрали в них квартиру, мабуть, автівку, там, працю, і при, вийшло, ну, прийшлося. Стати переселенцями. Ну, я так розумію, що люди переселенці. Ну, блін, ну, я от не розумію, як так стається, що люди втратили все, втратили від війни, яку розпочала підорашка. Вони переїхали далі в Україну. В Україні працюють, заробляють, їм дають якісь кошти, якщо вони переселенці, це там 2500 да, гривень. Дають переселенчики чи 2000 тисячі гривень і дають багато років. Ну, в мене є знайомий, який живе е, в центральній Україні. Він переїхав з Донеччини і живе вже тут спочатку ну, повномасштабної війни два роки і досі отримує 2500 тисячі гривень там, чи дві тисячі гривень. Хтось скаже, що це мало. Я скажу, ну зайве, не можна платити стільки людині. Людині там, 40 років, він переїхав два роки назад. Ну, півроку платити, це так. А сьогодні теж з'явилися в мене цікаві коментарі. Е вони зараз зникли. Тобто, чи людина їх видалила, чи хтось там пожалівся і заблокували людину, не знаю. Ну е мені цікаво прочитати вам. Ну, просто щоб люди е почитали і подивились, як у людей насрано в голові. Тобто, настільки все печально. Ну я зробив скріншоти, там скинув на жінці телефон і Зараз прочитаю. От дивіться, вже всі давно зрозуміли, що нас ніхто не збирався брати не в, не в НАТО, ну в те НАТО. Треба було ще на початку війни все зробити, щоб не було її не слухати американців. Ну, Причому тут ми здесь слухали американців, ну таке. Я питаю людини: ви, мабуть, не слухали НАТО чи будь-який союз? Ну, там виходить, що я розповідав про те, що я ну, вважаю одну із, з, скажімо так, можливостей закінчити війну це будь-який союз з іншими країнами, які б могли ну, щось сопоставити, якийсь супротив ражці. Вот. І що. Зробить з початку війни в чому слухав, ну, типу, що потрібно було зробити з початку війни, щоб предотвратіти її, і в чому ми слухали Америку? От, от що саме цікаве, мене возмущає тільки те, що ми не слухали Америку і не готувалися до цієї війни, а багато ну, іноземна розвідка казала, що, типу, буде війна, це було, було зрозуміло давно, і потрібно було готуватися. Україна ігнорувала ці. Надходження. От. І людина тут пише: Майдан, все почалось з нього. Америка тут точно приложила руку, їм треба було послабити Росію, щоб самим чистеньким е залишитися. Так вважає більшість людей. Ну, я не знаю, хто так, ну, де більшість, яка більшість так вважає ну, вважає. І... Ну, і по поводу Майдана, ну не знаю таке. Я не можу судити, чи правильно було робити Майдан, чи неправильно, чи там допомагав хтось зробити, чи не допомагав, але будь-що би не відбувалося в нашій країні, то відбувається. ну, Це моє таке мнення, Це відбувається в нашій країні. І це ніяк не повинно турбувати не, ну, жодну з е, сусідніх держав. Навіть якщо б ми вступили хоч в НАТО, хоч Хоч гавно вступі, ну яка кому різниця? Кожен поступає так, як йому заманеться. От. Тут людина пише на це, що я вам одне скажу: ми вибираємо владу для того, щоб вони все робили для захисту свого народу, а виходить, що стає все гірше і гірше. Не встигаю, буде ще друга частина.